Обстріли очікува російською армією, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Поранених немає. Живуть у підвалах. Село Партизанське знищене на 90%, але люди все одно повертаються та намагаються відновити своє житло. Навчання в школах можливе тільки за умови облаштованого укриття. Адміністрації закладів мають вирішити це питання до початку наступного навчального року. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби 20 квітня о 14:25, 15:34 та 18:58 армія Російської Федерації завдавала артилерійських ударів по акваторії та узбережжю Очаківської громади. Поранених немає. Також вчора о 17:37 та 18:24 росіяни артилерією обстрілювали місто Очаків, внаслідок чого пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, а також зафіксовано влучання на території об'єкта інфраструктури. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Втрати російських військ станом на 21 квітня. Особовий склад – близько 185 050 осіб. Танки – 3668 одиниць. Бойові броньовані машини – 7126 одиниць. 2827 артилерійських систем, 539 реактивних систем залпового вогню, 285 засобів протиповітряної оборони, 308 літаків, 2394 безпілотних літальних апарати, 293 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 5713 одиниць, спеціальна техніка – 334 одиниці, 18 кораблів та катерів. Збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Оля, вам теж треба було в хату завести. Ось, будь ласка. Ця моя лампачова хата сталася з моїх батьків. Гляньте, як тут далі можна жити. Як? Веранда, криша скоро впаде. Не знімаємо, бо щотик був. Ну щотик, слава Богу, зняли. На двор вивели, світ підвели. Скинемо цю кришу, сінка розбавиться вниз. Бачите, який камінь? Глина і солома. Тоже сінка падає. От як тут далі? Як? Воно все валиться. Вже тут кришки танцюють. І миші. Все валиться. Як? Тут я небагато розібратися, того шифера мені треба. Хоч би цю хату спасти. Все, що я хочу, прошу вас, дівчатки, поможіть мені. Бо якби мені не допоможете, мені ніхто не поможе. Ніхто просто. Ждіть. Ну, опять ждіть. У мене нема документів. Мені ждати нема що. Може б якихось чи волонтерів. Як вони кажуть, все по документації і все. Самі бачите, що воно маленьке все. Якщо людина проживала там 5-10 років будинку, але не вона була власником цього будинку, а був там якийсь дядя Ваня або дядя Вася, він помер, але в неї є на руках документ, що дійсно цей будинок, в якому людина проживає своєю сім'єю, право власності там на покійному, то ми будемо видавати цей шифр в будь-якому разі. У мене, оце ж бачите, потолок він висів. Це мені підняли його донкратом, підперли. Я б вже давно, і не було криші, ну шифера. Воно все тут текла вода. О, ну потім дали мені цей плівку, я накрила, трошки підсушили. О, і оце вже позатикала, як ви бачите, чим могла. Тому що там таке в основному все он, без штукатурки. І отак приспособила. Почала розбирати речі. Дякувати Богу, допомагала дуже наша громада, давала нам пайки, які ми зберігали, щоб нам на майбутнє було, як то кажуть, на прожиття. Так що обіжатися нема чого. Люди допомагають. Ми приїжджали прибирати, волонтери нам нічим не відказували. Я тут вже нікуди візитися не поїду. Я тут прожила 44 роки, тут мої родилися внуки, діти.
стоять буде. Ось у моїх дітей хата згоріла повністю. У яких 8 дітей, один з них воює на фронті. Мама двох учнів Наталя Грудова говорить, поки в Україні діє воєнний стан, її діти до школи ходити не будуть. Укриття – це одне, яке б воно гарне не було, але якщо буде якась ракетна небезпека, насамперед, це загроза життю моєї дитини. Я за онлайн-школу, ми вчимося, є планшети, є гаджети, є інтернет-зв'язок, на щастя, тому ми вчимося поки так. А коли буде перемога, тоді будемо ходити до школи. Готують підвальне приміщення для очного навчання дітей в Миколаївському ліцеї номер 22. Проєкт вже зроблений, і документи пішли на тендер, і сподіваємося, що 1 вересня ми його здамо. Тут капітальне приміщення, воно достатньо глибоке. Але проблема в чому? В тому, що тут треба робити ремонт такий косметичний, і підлогу, і стелю, і стіни. Тут немає водоводу, тут немає туалетних кімнат, і тут немає витяжної вентиляції. По санітарним вимогам 0,62 метра впливає на дитину. Тому що якщо 400 розділити на 0,62, то ми бачимо, скільки це буде дітей. Більше трошечки 600 чоловік. Але якщо врахувати обслуговуючий персонал і вчителів, то це десь ми зможемо 500 з половиною, десь 550 дітей заводити в освітній процес очний, одночасно. Директор закладу говорить, до повномасштабного вторгнення Росії підвальне приміщення використовували в господарчих цілях. Інколи проводили заняття захисту України. Зараз його функція – зберегти життя людей. Але так сталося в цьому житті, що тепер і шкільні підвали, вони будуть виконувати ту функцію, яку найголовніше – забезпечити безпеку освітнього процесу. Саме це для нас буде найголовніше. Ми навчимо, а ось треба, щоб вони були живі і здорові діти. Якщо не буде облаштованого за всіма вимогами укриття, навчатися у школі учні не будуть, говорить начальниця департаменту освіти і науки Миколаївської області Алла Веліховська. Там відповідна система комунікації, там витяжки зроблені, там двері, там кількість виходів, там декілька приміщень. Для того, щоб заклад почав працювати, необхідно декілька допусків. Це обов'язкова служба ДСНС, тобто Державна служба надзвичайних ситуацій проводить обстеження, дає доступ до використання цього укриття, тобто вона його якби ліцензує. Обов'язково дається дозвіл військової адміністрації, і далі беруться заяви батьків. Якщо вони погоджуються, беруть на себе цю відповідальність, тобто ніхто заганяти палкою на сьогодні нікого не буде. Департамент освіти наразі співпрацює з міжнародною організацією ЮНІСЕФ, яка допоможе облаштувати укриття в навчальних закладах, говорить Алла Веліховська. На сьогодні розглядають 83 заклади Миколаївської області, включаючи дитячі садочки і школи, де вони також планують допомогти нам будувати укриття, обладнувати їх, робити там десь косметичні ремонти, десь щось додатково закуповувати туди, стільці, столи, облаштовувати там робочі місця, щоб дітки могли перебувати. Облаштувати укриття адміністрація шкіл має до серпня 2023 року, говорить Алла Веліховська. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Миколаївська міська рада придбає перші 4 квартири військовослужбовцям та їхнім родинам в рамках цільової програми. Про це повідомив Віталій Луков, перший заступник міського голови. Зараз триває оформлення відповідних документів та, власне, придбання житла. Військовим та членам їхніх родин не потрібно робити будь-які грошові внески. Усю вартість квартири оплачує міська рада з бюджету. Право на отримання житла мають військові, які входять до Миколаївського гарнізону, тобто ті військові частини, які зареєстровані в місті Миколаїві. Розповів Віталій Луков. Має бути обов'язково подання командира військової частини, який на свій розсуд, відповідно до законодавства, визначає ту сім'ю того військовослужбовця, якому ця квартира буде містом придбана. Обов'язково це подання має бути узгоджено з начальником гарнізону.
підпис людини, яка безпосередньо управляє всім гарнізоном, всіма військовими частинами. А зараз ми знаємо, що ця людина в зоні активних бойових дій, і це дуже поважна, авторитетна людина, слово якого не піддається сумніву. Коли ми отримуємо таке подання з відповідним набором документів, зараз у нас тих перших таких 4 подання, ми на житловій комісії обов'язково обговоримо спочатку список тих людей, яких надали нам військові частини, чи вони відповідають критеріям і умовам законодавства України щодо отримання житла. Заявок ще немає, крім цих 4. Ми прорахували, що на 200 мільйонів це буде там плюс-мінус 150 квартир. І відповідно, пропорційно до внеску в бюджет міста, ми так розділили між військовими частинами ту кількість квартир, на яку вони можуть претендувати. Електронну заяву на вступ до першого класу своєї дитини подала Анна Мартиненко. Зараз родина перебуває за кордоном. Труднощів з подачею документів не виникало. Все зручно, я все легко зайшла, знайшла. Зараз все в електронному варіанті. Вчаюся у школі 3 дитини, 3 доньки. От, і молодший син теж буде скоро навчатися у першому класі. Там дають гарні знання, добра англійська мова. От ми зараз за кордоном знаходимося, і діти мої зрозуміли, що англійська мова дуже потрібна. Ми вже запланували поїздку до Миколаєва, ми чекаємо, що школа відкриється, і будемо, діти мої будуть навчатися в школі. Обробкою документів займається Алла Кіч, показує алгоритм реєстрації. Перш за все, заходять вони на наш сайт шкільний. Перші статті, які завантажуються, це до уваги батьків майбутніх першокласників. Вони читають статтю і крок за кроком виконують, що в цій статті зазначено. Посилання на загальноукраїнську електронну реєстрацію закладу освіти, ось воно активне. Якщо ми на нього натиснемо, ми переходимо на сторінку реєстрації. Вони там реєструються як батьки, подають свої паспортні дані і дані дитини за свідоцтвом про народження. Станом на 18 квітня до Миколаївського ліцею номер 22 надійшло понад 70 заяв на зарахування до першого класу, розповів директор закладу Петро Богун. Планували на засіданні педагогічної ради школи, що ми будемо відкривати 4 перших класи на сьогоднішній день. Це буде 120 осіб учнів, і ми готові до їх навчання. Але на педраді ми проговорили, якщо буде більший наплив дітей, ми готові відкривати і більше класів, і 5, і 6. Директор закладу розповів, хто зараховується позачергово. Діти, чиї батьки працюють в навчальному закладі, і ті діти, які відносяться до мікрорайону обслуговування нашого навчального закладу. Всі, це до 31 травня. Потім буде йти процес зарахування. З 1 по 15 червня документи ми не приймаємо. І вже на вільні місця ми будемо зараховувати дітей, які хочуть у нас навчатися, але не відносяться до тої хвилі першочергового зарахування. Електронна реєстрація заяв до перших класів шкіл Миколаєва триватиме до 31 травня. Зарахування відбувається у серпні. За словами начальниці відділу інформаційного забезпечення департаменту міського голови Катерини Сільман, станом на 18 квітня до миколаївських шкіл подано 300 заяв до першого класу. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.